Go! Готується пара. Руху Лаєр, Дніпропетровська область, пан Саданов. Чорнобривець, Черкаська дитина, Черкаська область, дівчата, 50. Чтобы бросать туда? В цьому раунді перемогу отримав спортсмен у червоному куті. Наступна пара 50 кілограмів. Рухуває, готується і пар Саданов. Другий раунд. Go! А далі руки! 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 Ру
зауваження, будь ласка, офіційне зауваження. Рефері, офіційне зауваження.